Друзі, всім привіт! Сьогодні в мене рибалка з берега. Ловить буду на мікроджиг. Той спінінг в мене тестом 5-15 грам. 9 грам такий в мене крючочок з грузом. І куріне м'ясо. Піймав одного бичка. Зробив кілька проводок. Бичок відзивається, не дуже. Ну, зараз буду пробувати, подивимося. Ловить буду. Трошки на глибину закидувати. Вода прозрака нема, геть темна. Ну, то грязна. Тепленька, но грязна. Тобто буквально на першому запросі я дістав бичка. Ну, зараз подивимося, що з цього вийде. Друзі, другий заброс і є. Снасть дійсуюча сразу, опять хороший. Веде, да? Опять такий кнутик. Второй. Буквально третій заброс і второй кнут. Красавчик. Два шматочки маленьких м'яса або один великий, якщо маленький сильно об'їдає мелоч. А так бере іменно гарний. Зараз спробуємо. Чекаємо погрузки. Тянемо. Тихенько і граємо. Єсть хороший удар. І... Красавчик. Що, машина на той стороні? Да. Що, вода так упала? Ні, до тої опори завжди доїжджаю. Пробую зайти трошки глибше. Десь по поясу кинуть ще далі. Тобто, клює тільки... Як сказати? Ну, даже великий кусочок, він обість. Так. Щось зацепилось. Ось так, чудово. Водочка тепленька. Вітра нема, гарно так. Тобто з берега трошки більше подобається цей спосіб ловлі, ніж з лодки, тому що свободніше. Ну і що? Сів на дно, тянемо. Зразу покльовки на мілкий. Як берег гарний, то він... Ну. Так, є, але маленький. Ой, геть маленький. Ось такий мілкий збиває. Ой, зачем мені? Опять хороший з глибини. Далі закидую, там вода видає чистіше і бере такий гарний кнутик. Да. Красавець. Ай. Єсть. Невеличкі. Який собі. Геть маленький, чисто забагрився. Ну, вже напевно не виживе. Піде на наживку. Трошки віддихнув було таки ще. Будемо покидаємо ще трохи. Подивимося. Різні сторони. Де що знаходиться. Так. Чудо снасть. Це моя друга рибалка на цю снасть. Раніше нікого не ловив. Предыдуща рибалка щовна, цей раз берега. Працює і так, без різниці. Це просто. Біля самого берега взяв. Як біля берега? На мілині. О, опять проснувся. Хорошенький.
пішов вітер, трошки водорослі понес, воно. Отак. Снасточка. Питаємо. Чекаємо, сідає на дно. Така чистенька, тут прозрачна вода. Тут якщо йти і сонечко, то здивляється, то тут днем багато-багато маленької гвоздьки плаває. Великої не зустрічала, маленької дуже багато. Палька маленька плаває. Єсть. Оп'ять біля самої опори близенько. На глибині пусто. Я сам говорив в предыдущій рибавці, що щовна не можна, але тут завжди ловлять щовнів. І в прошлому році ловили, і в цьому, і я не бачив, щоб когось ганяли. Це у нас кавинівка. О, єсть оп'ять. Чим хороший. Чувствується. Да. Такий красавчик. Ух. Огромніший. Зеленчак. В порівнянні з обичними удочками хлопці сидять рядом, ловлять. Тобто ця снасть працює набагато краще, принаймні на цьому лимані. Клює на неї весь час. В основному маленький, підходить крупний, бере крупний. Тобто і цікаво, і результативно, скажімо так. Так, друзі, зараз покажу, що піймав сьогодні. Із берега рибалок багато. Так, ну, якось так. Є такі екземплярчики дуже хороші. Тобто кілограмчика півтора піймав. Рибалка у Тарас. Так, друзі, ось така була в мене сьогодні рибалочка на ультравайт. Ну, обичну удочку навіть не закидував. Ось таке цікаво було ловити. Повечоріло, рибка не дуже відзивається. Тобто днем краще. Човнів сьогодні небагато, але були. І на вечір, бачу, люди виходять. Тут не тільки рибалка, тут ще гарне місце відпочинку. Дуже багато людей днем, весь пляж машини. Тобто сюди їдуть віддихати і бачать. Що, друзі, всім пока, до нових зустрічей. Ближайшим часом ще десь, думаю, виїдуть.